Так, что есть у нас тут? Одна червона, свіжої посадки минулорічної. Це львівська солодка. Натикав там, як садив, пору черенків прийнялись. Так що є пару саженців ще точно. От. Уже пробували, але дійсно вона із всіх червоних порічок сама така солодка. Що є, то є. Але все одно не дотягує вона ніяк на білих по цукру. Так що вибір завжди є. Роднеос у нас і Яровада майже завжди йдуть на заморозку, на джеми. ДВТ і ось сюди Львівська поки йде в харчування.